Рашистські аеродроми в окупованих Бердянську та Луганську днями теж зазнали прильотів. Яскравих. Американські атаки МСІ, чий зоряний старт зафільмували ЗСУ, мінуснули одразу 9 ворожих гелікоптерів. Вашингтон передав Києву 20 так званих товстих ракет. І це лише початок, запевняє міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Будуть ще на постійній основі. І до того ж, таких, що долатимуть відстань в 300 кілометрів. На відміну від британських «Шторм Шедо», французьких «Скальпів» та, приміром, німецьких «Таурісів», які запускаються з літаків, атакамси вражають цілі із наземних установок. Ще одна перевага – летять вони по балістичній траєкторії і розвивають швидкість до понад 3,5 тисячі кілометрів за годину. Також атакамси – важчі за своїх конкурентів і поступаються лише в дальності польоту. Усі особливості та переваги атакамсів по деталях розбирав Михайло Манилюк. Далекобійні ракети та дрони. Вони здатні долати сотні кілометрів і влучати точно в ціль. Іноземні та вітчизняні зразки далекобійної зброї в арсеналі ЗСУ. Як вони можуть змінити хід війни? Крим, Луганщина, Донеччина чи не щоденні удари по ворожих військових об'єктах на окупованих територіях ламають логістику окупантів, запобігають атакам по мирних містах, дають росіянам зрозуміти, що ми їх бачимо і знищуватимемо, допоки вони тут. Втім, усе це навряд чи було б можливим, якби Україна не мала далекобійної зброї. Два тижні тому поблизу Білгорода знищили російський комплекс протиповітряної оборони С-400 «Тріумф» вартістю понад мільярд доларів. І тепер таких ударів по російських об'єктах стане більше. Сполучені Штати Америки відправили Україні ракети «Атакамс». Як пише видання «The New York Times», поки що два десятки. Ракета квазібалістична, після пострілу здіймається вгору і далі, розганяючись, б'є по мішені майже вертикально. Швидкість падіння «Атакамс» – понад 3,5 тисячі кілометрів за годину. «Атакамс» можуть бути дуже корисними, тому що вони б'ють глибоко в ціль. Вони запускаються з «Хаймарсів», отже запуск із землі. Тобто пускова установка може запустити ракету і поїхати. Яку модифікацію ракети передали американці, досі точно не зрозуміло. Фахівці видання «Defense Express» проаналізували знімки елементів «Атакамс», які оприлюднила Росія. Та зробили висновок – це ракета М-39. Вона здатна долати відстань до 165 кілометрів. Має касетну бойову частину, яка розривається на понад 900 маленьких бомб, здатних вражати досить велику територію. Уявіть собі, що до цього Україні передавали DP-ICM для ствольної артилерії. Там є певна кількість касет. І от які касети розлітаються, вони фактично вибухають і передбачені для ураження піхоти легкоброньованої техніки в першу чергу. В даному разі мова йде про те, що це можна помножити десь на 10 і дальність збільшити. Це відео оприлюднив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Наші захисники вже застосували отримані ракети «Атакамс». Вдарили по аеродромах, окупованих Луганську та Бердянську. На цих супутникових знімках видно масштаби руйнувань. За даними сил спеціальних операцій, Росія втратила 9 гелікоптерів різних модифікацій. Ще й вторая пішла. Знищений склад з боєприпасами, техніка, і є загиблі та багато поранених російських ворожих військових там. Тобто це дуже важливо. Таких випадків буде більше. В цьому немає сумнівів, а цілей дуже багато. Наші домовленості з президентом Байденом виконуються. Виконуються дуже влучно. «Атакамси» себе показали. 20 атакамсів для початку цілком достатньо, аби знешкодити кілька потужних баз у тилу ворога. Це добре розуміє навіть бункерний дід. Це створює дополнительну загрозу. Во-вторых, ми, звісно,
зможемо відражати ці атаки. Росіяни будуть вимушені і будувати логістику, і будувати свою оборону. Тобто переносити на саме цю відстань командні пункти, склади. Прицілом ЗСУ тепер ворожі об'єкти, що розташовані далеко від лінії фронту. На Херсонщині, Запоріжжі, Донеччині та Луганщині. А от дістати до південних берегів Криму атакамці цієї модифікації не здатні. Іншими словами, кримський міст поки що не в зоні ураження. Ракети з дальністю ураження в 300 кілометрів, ось тоді більшість аеродромів Криму вони будуть під ударом. Та чи отримаємо ми від США додаткові атакамси? У Пентагоні секретів майбутніх поставок наразі не розкривають. Це швидше питання політичної волі американців. Українську карту зараз будуть розігрувати на виборах президента, і тому дуже це залежить політично. Британські Storm Shadow, французькі скальпи, американські Атакамс, ракети, які вже є на озброєнні української армії. На передачу ракет Таурус може наважитися і канцлер Німеччини Олаф Шольц. Декілька одиниць все ж таки він передасть, тому що в Німеччині є певний консенсус із Бундестагом і з іншими гілками влади щодо передачі. Some value on the battlefield. Цінність таких ракет, як Атакам, Storm Shadow та Taurus, зразу буде помітна на полі бою. Якби їх дали більше, Україна могла би бити глибше в тилу, бити частіше і бити не лише по найпріоритетніших цілях. Втім, запаси наших партнерів не бездонні. Це добре розуміє керівництво нашої країни. Тож потрібно розвивати власне виробництво далекобійної зброї. І, схоже, Україна вже розробила ракету, що в теорії може дістати до Рязані, Курська і навіть Москви. До 22-го року реалізовувався проєкт «Грім-2». Це ракета, ось саме більше 1000 кілометрів. І станом на 22-й рік було 12 двигунів для цієї ракети. Чисто теоретично, це без всяких інсайдів або іншого, ми могли зробити 12 ракет. Українські сили оборони вже успішно застосовують далекобійну зброю, зокрема, й власного виробництва. Наші дрони, камікадзе знищують російські склади з боєприпасами, руйнують ворожі кораблі. І що більше в нас буде такого озброєння, то швидше окупантам доведеться відступати глибше і глибше в тил, поступово звільняючи окуповані території. Михайло Манелюк, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.